Боїнг індонезійської авіакомпанії Lion Air упав у море на повному ходу. Вибуху на облавку не було. Про це повідомила комісія, що розслідує катастрофу. На поверхню вже підняли рештки 105 жертв авіатрощі. Тіла 14-х упізнали. Пошукову операцію продовжили ще на 3 дні. Намагаються знайти другу чорну скриньку, щоб з'ясувати причину авіакатастрофи. Лайнер розбився в Яванському морі 29 жовтня. На борту було 189 людей, усі пасажири і команда загинули.